Точно так і ми, священство Української православної церкви канонічної, завжди радувалися, що слово «жизни» доходило до сердець наших людей. Доходило. І, дійшовши, преобразували мільйони людей у дітей Божиїх. Причому це преображення було незамітно у простій ситуації, але воно вияснилося у гоніннях на Церкву Христову. Многі юноші в совєтське время, попавши в Афганістан, дома часто не ходили до церкви. Комсомольці були. Но попавши в Афганістані в плен, коли їм предложили їм, не особливо церковним людям, прийняти мусульманство, а вони соглашалися умерти, а не відказатися від Христа. Що то значить? То ж значить, що ми, або чоловік любий, проявляє себе по всім параметрам саме тоді, коли опасність, коли ізнутрі душі виходить наружу уся слава, котрою обладає чоловік. Як казав Господь, ви не забувайте, що ви єсте храм Духа Святого, і Дух Божий живе у вас. Хто розорить цей храм, буде покараний. І каже нині апостол Павел, то, що нам і нині актуально, нині в Україні. Но якщо я уже роблюся жертвою, то жертвою і на служення віри вашої, то радуюся і сорадуюся всім вам. Я вже стаю жертвою гоніння за віру Христову. Но ви не думайте, що це случайно, що гонителі мають таку велику силу, а Бог не може нас захистити. Ні, не обманюйтеся. Все радуйся ви теж уєдно зо мною, що, будучи в гоніннях, деколи чоловік пробуждається до тих знань і способностей, які в нормальному стані не діють, або просто якби сплять. Іменно каже Павел, що в всьому світі ніхто не глядає Божого. Усі глядають, іщуть свого, а не то, що угодно Христу. І ми замічаємо то. Но потім замічаємо, що коли приходить момент, і коли стає вопрос, віриш во Христа, як віриш, де подвизаєшся, то ми тоді споминаємо історію, як одна група молодих спортсменів тренувалася на полі, на стадіоні і об'явили себе олімпійцями. Цілих 5 років трудилися, скакали, бігали, а на другому полю подвизалися подлинні олімпійці. Но займалися однаково, може бути з однаковим ритмом, но прийшов час, вияснилося, що настоящих олімпійців прийняли в команду, а ті самозванні їх навіть не пустили на двір спортивний. Що це значить? Ведь і нині маса християн, сектантство, розкольничество, всі, котрі відпали від церкви, вони можуть продовжати і молитися, поклони бити, чоло розбити від поклонів, коліна стерти від поклонів. Но вдруг на страшному суді, як каже сам Господь, виясниться, многі прийдуть на награду, а вони почують голос: «Ідіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас». Представте собі олімпійців, 5 років мучилися, а тут їх на двір не пустили. Як дівчат нерозумних не пустили. Чому? Бо було видно, що ті дівчата не горять душею, їх світильники погасли, їх душі завмерли, вони жили по плоти, а мудрі дівчата жили по духові, і коли треба було, їх гнотики підкрутилися, душі запалали, і вони стали з правом входа у вічне Царство Божоє. Ставши тепер ісповідниками за віру Христову, ми туй, діти Божі, діти Святої Церкви Православної, а у вічності
разом з святим Єрофеєм Афинським і з усіми святими, наслідники Царства Божого. Амінь.